в Києві 20 в ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білишева. Мангер день третій. Голові Херсонської облради сьогодні все ще обирали запобіжний захід. Чи є рішення? Знову у кріслі. Уляні Супрун повернули повноваження. Чому суддя передумав? Більше санкцій гарних і різних. У США готують нові обмеження проти Росії на додачу до Азовського пакета. Що цього разу? Чужа серед своїх. У Британії вирішують, чи пускати додому дівчину, яка раніше втекла до бойовиків ІДІЛ. Чому хоче повернутися? Триповерхова оркестрова яма – унікальна акустична мушля та поєднання старовинної архітектури і сучасних технологій. У Харкові відкрили відновлену філармонію після 10 років будівельних робіт. На перший концерт запросили президента, і він приїхав. Де ще побував, про це далі. Підприємство «Турбоатом» 85. Із цієї нагоди президент вручає нагороди працівникам, а керівники «Турбоатома» та «Енергоатома» підписують знакову угоду на 500 мільйонів гривень, аби енергетики не залежали від імпортних деталей. 5 російських мільйонів працює в Україні. Ми повністю взяли їх на обезпечення запасними частями і продлюємо строк експлуатації на десятиліття. Повністю «Турбоатом» взяв на себе обслуговування російських блоків. Україна є потужна індустріальна держава. Так було, так є і так буде. На «Турбоатомі» освоювали нові виробництва, зробили імпортозаміщення, що не треба вже більше купляти на російському ринку, тоді, коли вони в будь-який момент, в будь-яку мить можуть перекрити, як вони це зробили в 2015 році, з російським газом. А ми сьогодні самі це виробляємо і нікому не дозволимо диктувати нам умови. Президент наголосив, харківські підприємства активно працюють на європейському ринку, нарощують товарообіг і, що важливо, експортують не сировину, а готову продукцію. За 2 роки експорт лише з Харківщини до Євросоюзу зріс на 40%. Збільшується й виробництво. За 3 останні роки промисловість на Харківщині зросла на 15%. Ми бачимо перспективи, ми бачимо широкий портфель заказів, ми бачимо державні замовлення, що надзвичайно важливо для державних підприємств. Від цього маємо гарні показники і енергомашинобудування в цьому списку дійсно займає лідуючі позиції. На 100 мільярдів гривень вже минулого року зроблено робіт по всіх контрактах. Чи не найбільше на президента чекали у філармонії. Реконструкція старовинної будівлі, де виступали Шаляпін і Плісецька, тривала понад десятиліття. Загальне будівництво всієї філармонії коштувало майже 500 мільйонів гривень. 500 мільйонів. Одна філармонія. Але я несу відповідальність. Кожна копійка з витрачених 500 мільйонів була потрібна Україні. Кожна. Коли говорять пушки, музи мовчать. Нас вчили це постійно. Я як президент займаю абсолютно іншу позицію. Саме музи допомагають нам боронити державу. Саме з цим храмом мистецтв ми точно будемо сильніше. Розпочинають концерт увертюрою до опери «Лисенка» Тарас Бульба. Вперше тут, після перерыва, зазвучить музика нашого геніального «Лисенка». Іменно в цьому залі була прем'єра цієї опери, яку, к сожалению, при житті не встиг побачити композитор. Після цього Петро Порошенко поїхав у Золочів, де зустрівся з юними спортсменами. Тут президент відкрив новий фізкультурно-оздоровчий комплекс, де безкоштовно займатися в секціях зможуть 500 дітей. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Харків. У Києві відбувся форум громадських лідерів. Як вирішити проблеми, які накопичувалися роками? Та як нарешті відновити економіку? Чи знайшли відповіді на ці питання, знають мої колеги. Першим слово бере засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Він окреслює головні завдання політсили. Каже, почати треба із зниження тарифів. Нормальні ціни на газ. Що я маю в виду нормальне? У нас 15 мільярдів кубів газу по 2,5 тисячі гривень собственної добичі, який по Конституції принадлежить населенню, гражданам України. І 15 мільярдів ми покупаємо. Сьогодні це покупається на ринку в Європі русський газ з накруткою там, на 50-100 доларів. Буде прямий контракт, приблизно на 100 доларів дешевле, ніж зараз.
Так от, от эти 15 мільярдів собственного газу по 2,5 тисячі гривень змішуємо з 15 мільярдами закупочного газу і отримуємо єдину ціну, на сьогодні вона розрахована, вона буде, сьогодні по цим розрахунням, вона не вище 4900 гривень. На форум прибули делегати з усіх регіонів України. Багато з них особисто знайомі з політиком. Юрій Бойко відповідав за енергетику. А що таке енергетика? Це фундамент економіки, це фундамент стоїмості життя наших людей. Ведь сьогодні ми по праву можемо говорити, що іменно при Юрії Бойко в 12 разів газ, который сегодня является самым болезненным вопросом для наших граждан, в 12 раз был дешевле, и это правда. Это просто элементарно. Поделите сегодняшнюю стоимость газа на ту, которая была при Юрии Анатольевиче, и он за это отвечал, я подчеркиваю. В конце концов, он за это в том числе и получил звание Героя Украины, что обеспечивал реальные тарифы. Посмотрите его профессиональную биографию, его сдержанность, его внутренняя дисциплина, его вот такой вот гражданский покой, он ведь не с неба упал. Он в 20 лет стал директором такого сумасшедшего предприятия, за которую он нес вообще фантастическую моральную и профессиональную ответственность. И я думаю, именно оттуда вышли эти качества. Он себе не позволяет ничего лишнего. Это было 17 лет тому назад, и у нас проблема очень стояла с тем, что много преждевременных родов и дети до 500 грамм умирают. Мы сидим как-то с Юрием Анатольевичем, он говорит: Миш, что сделать можно? Соединенных Штатов Америки создан, только начал выпускаться реанимационный комплекс для, это же 17 лет тому назад, для глубоко недоношенных детей. И какое было удивление врачей, всех врачей Украины, я уже говорю, когда через некоторое время этот комплекс, новейший комплекс, где только начал выпускаться в Соединенных Штатах Америки, появился у нас один единственном роддомі. Втім, кожного хвилює найголовніше, як вирішити проблеми в державі, які накопичувались роками. І в кожному регіоні вони свої. Молодіжна політика, партії, я розумію, аграрії, промисленники, але життя не стоїть на місці. У нас в регіоні активно розвивається IT-направлення. Тобто, може бути, имеете какие-то взгляды, чтобы какие-то кластеры создавать, привлекать людей, технологии и так далее. У нас есть абсолютно четкое понимание того, что молодежная политика возможна только тогда, когда в стране будет стабильность, когда будет мир, когда родители не будут отправлять молодежь за границу, чтобы их не забрали в армию и, не дай бог, не отправили на фронт. Когда человек будет понимать, что закончив школу, институт, он будет иметь рабочее место, то есть она полностью укладывается в политику восстановления экономики. А відновити економіку можливо лише після припинення війни. Четкая позиция, как достичь мира и честно, открыто, есть только у нас. Потому что мы очень тщательно к этому готовились. Как только были подписаны Минские соглашения, которые остановили массовую активную фазу военного конфликта, в парламенте единственное, кто поддержал эти соглашения, это были мы. Решение затяжного военного конфликта возможно при наличии трех факторов. Первое – это политическая воля руководителя страны, президента, она у них была. Второе – это прямые переговоры противоборствующих сторон. И третье – это надежные гаранты, которые будут гарантировать соблюдение достигнутых соглашений. Два ключевых момента должны быть выполнены в политическом плане после того, как будет отведено вооружение. Это был, должен быть принят закон об особом статусе на несколько лет, который является основой для этих территорий, что они получают самостоятельность в рамках Украины и возможность восстановить экономику. И второе – это закон об амнистии для тех, кто не участвовал в тяжелых преступлениях. Олександр Кото, Дмитро Шилін, подробиці, телеканал «Інтер». Юрій Бойко має найвищий рейтинг серед виборців у Донецькій області. Такі дані оприлюднила компанія «Сітаргет». За кого ще готові голосувати на Сході? Про це у матеріалі. Мешканці Донецької області визначились, за кого голосуватимуть на виборах. Лідер електоральних симпатій – Юрій Бойко, народний депутат та засновник партії «Опозиційна платформа за життя». За нього вже готові віддати голоси більше 30% опитаних соціологами компанії «Сітаргет». З відривом у 3% на другому місці Володимир Зеленський.
Чинний президент на третьому місці. За нього проголосували б цієї неділі 15,5% респондентів. На четвертій позиції лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко із показником майже 6% підтримки виборців. На п'ятому місці Анатолій Гриценко із 4,5%. Опитування соцкомпанія «Сітагет» проводила минулого тижня. В ньому взяли участь майже 1000 респондентів. За кого голосуватимуть, соціологи розпитали мешканців Маріуполя. Найбільше голосів також віддають Юрію Бойко – майже 33%. Майже вдвічі менше у Зеленського. На третьому місці Олег Ляшко, Юлія Тимошенко знову на четвертій позиції із 7,5%. Анатолій Гриценко – п'ятий. До останнього. Шевченківський райсуд столиці третій день не може обрати запобіжний захід голові Херсонської облради. І за законом сьогодні час на винесення рішення спливає. Чому процес так затягнувся? Усі деталі засідання розкаже Даніил Снісер. Шевченківський суд, день третій. З 11 ранку у залі триває засідання щодо обрання очільнику Херсонської облдержадміністрації запобіжного заходу. Прокуратура просить взяти Владислава Мангера під варту на час досудового слідства, тобто щонайменше до 3 березня, без визначення суми застави. Захисники підозрюваного в організації вбивства Катерини Гандзюк тримають оборону, усі звинувачення відкидають. Генерал Данило Доценко, який керував Службою безпеки України в Херсонській області, був безпосереднім керівником трагічно загиблої Катерини Гандзюк, яка була позаштатним агентом Служби безпеки України з позивним «Біата». Коли з якихось причин між паном Доценко і паном Гандзюк і пані Гандзюк почали псуватися відносини, в результаті пан Доценко саме замовив побиття або облиття кислотою пані Гандзюк. Сторона захисту звернулася до слідчого судді з клопотанням вплинути на правоохоронців, мовляв, прокуратура та силовики чинять тиск на адвокатів. Прошу зобов'язати Службу безпеки України та Генеральну прокуратуру України забезпечити дотримання прав і свобод захисників і Мангера в даному кримінальному провадженні, а саме припинити незаконне прослуховування. Сторона захисту відповідно має звернутися до кодексу, має звернутися до органу досудового розслідування, до відділу поліції, який працює цілодобово з заявою про вчинене кримінальне правопорушення, про яке вони стверджують, або ж про обставини, які свідчать про можливе вчинення. На думку слідства, Мангера необхідно взяти під варту, аби той не утік за кордон. Начебто чиновник має у Відні власну квартиру і більше 100 разів виїжджав за кордон у 2017 році. Адвокати цю інформацію спростовують. Придбав будинок. Де доказ? Ви хоч би декларацію подивилися Мангера, в якій немає будинку у місті Відень. Де ви це знайшли? Адреса яка? Якщо придбав будинок, хоч фотографії, адреса, номер будинку, який будинок? Сам Мангер підтвердив поїздки за кордон, за його словами, з метою лікування доньки. По кожному абзацу, по кожному пункту, відкритому, по всіх питаннях, на поліграфі підтвердив, що це повний бред, якщо заперечує. У ході засідання сторона захисту також зазначила про відсутність ключових доказів у справі, а саме відсутності особистого телефону та ноутбуку Катерини Гандзюк, що зникли після смерті активістки. Нагадаємо, вночі спливають відведені законом 72 години на обрання запобіжного заходу. Даніил Снісер, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер». Окружний адміністративний суд повернув повноваження Уляні Супрун. Суддя Сергій Каракашян скасував своє попереднє рішення, яким заборонив очільниці виконувати обов'язки міністра охорони здоров'я. Напередодні уряд поновив її право на підпис документів, щоб розблокувати роботу МОЗу. Я нагадаю, 5 лютого окружний адмінсуд Києва тимчасово відсторонив Уляну Супрун від виконання обов'язків. Позов подав нардеп радикал Ігор Мосійчук. Одним із його аргументів була наявність у Супрун громадянства США. Наразі Кабінет міністрів України фактично визнав наявність ознак протиправності, що були викладені в ухвалі про забезпечення позову, та своїм розпорядженням визнав обґрунтованість вжитих заходів судом заходів, постановивши таке правове регулювання відносин щодо виконання Супрун Уляною Надією обов'язків міністра здоров'я України, яке відповідає чинному законодавству. Суд визнає, що наразі в межах досліджуваних обставин відсутні визначені КАС України підстави для вжиття заходів забезпечення адміністративного позову, що визначені ухвалою 5 лютого 2019 року. Тому вони підлягають скасуванню з ініціативи суду.
працювати за безцінь або їхати за кордон. Як збільшити зарплати на держпідприємствах та зупинити масовий відплив кадрів? Ці та інші питання обговорювали сьогодні у Верховній Раді під час зустрічі із представниками країн Євросоюзу. Усі подробиці розкажуть наші кореспонденти. Делегати Європейської конфедерації профспілок сьогодні у Верховній Раді разом з українськими нардепами. І хоча цей тиждень в парламенті не сесійний, тут обговорюють актуальні для працюючих українців питання. Європейська місія за участі представників Польщі, Чехії, Словаччини та Франції відвідала Україну заради однієї мети – спонукати український парламент надати профспілкам більше повноважень. І в такий спосіб зробити більш захищеними робітників усіх галузей. Ми в нашій штаб-квартирі європейських профспілок дуже добре обізнані з вашими питаннями і проблемами. Нам відомо, що рівень зарплат тут найнижчий у Європі. А права працівників і профспілок не гарантуються. І, на жаль, у сфері безпеки праці Україна не є лідером. Представники Євросоюзу зазначили, що їхні профспілки наділені повноваженнями навіть зупиняти виробничий процес у разі виникнення порушень та небезпеки для здоров'я працівників. Натомість в Україні людям не лишається нічого, окрім страйкувати. Лише так можна домогтись збільшення зарплатні на держпідприємствах. Після неймовірної інформаційної і фактичної боротьби страйк ми добилися збільшення фонду оплати праці майже на 1,5 мільярда гривень. Але це стало можливим після втручання міжнародної спільноти. І тому я вношу зараз пропозицію, аби вона стала мейнстрімом, ключовою в нашій зустрічі. Ви повинні призначити від місії, від співтовариства профспілок у Європі спецпредставника по Україні. Як наслідок, світова спільнота дивується кількості заробітчан, які виїжджають з країни у пошуках грошей та гідних умов праці. Ми чули різні оцінки з різних боків. На нашу думку, 10 мільйонів заробітчан – це доволі трагічно. Країни Євросоюзу забирають на себе частину кваліфікованих кадрів. Вам теж потрібні талановиті працівники, але вони потребують гідної зарплати. Щоб вийти з ситуації, українські політики просять допомоги в представників Європрофспілок. Євроделегати ж підтримують прагнення українських профспілок діяти рішучіше. Я вважаю, щоб забезпечити подальший економічний курс, Україні потрібен мир і соціальна стабільність. Для цього необхідний соціальний курс у державній політиці, а для цього слід налагодити діалог. Всі профспілки рішуче налаштовані його розпочати. Тож політики вийшли із нарадчої зали з подальшим планом дій і конкретними пропозиціями. В першу чергу сьогодні треба об'єднати зусилля як українських професійних спілок, так і європейських з тим, щоб вирівняти умови праці в Україні, в Європі. Це дозволить українцям не виїжджати за кордон. Ми сьогодні домовились про те, що європейська сторона розгляне ідею соціал-демократичної партії про відкриття тут посольства європейських профспілок в Україні. Це означає, що у трудового класу, трудового народу, у простих людей буде надійна європейська опора, надійне європейське плече у вигляді представництва Конфедерації профспілок Європи тут безпосередньо в місті Києві на всю країну. І домогтись цього можливо, переконані у профспілках. Багато для цього не потрібно, лише політична воля. Юлія Жешко та Вадим Свиридонов. Подробиці. Телеканал Інтер. Повернути премію розміром у 45 мільйонів євро державі змушують керівника «Нафтогазу» Андрія Коболєва, народні депутати. Я нагадаю, гроші він отримав після перемоги у суді над російським «Газпромом». Відповідний законопроект щодо повернення коштів уже підготували. За словами нардепів, цю премію очільник державної газопостачальної компанії отримав із бюджету, тоді як кошти із судового арбітражу досі не надійшли. Мільйонні зарплати в країні, де більшість українців отримують копійчані зарплати і пенсії, це аморально. І ще й премії собі нарахували. 45 мільйонів євро. По курсу гривні це 1,3 мільярда гривень премії. Де, в якій країні? Покажіть мені будь-яку світову корпорацію, яка нараховує премії в такому космічному обсязі за обов'язки, які вони повинні виконувати. З державного бюджету уряд заплатив майже 20 мільйонів євро юридичній компанії, яка представляла інтереси України в Стокгольмі. Тим заплатили, потім ще Коболєв незаконно отримав премію. На Донбасі сьогодні стріляли важкими калібрами. Бойовики відкривали вогонь по українських позиціях 7 разів і 6 із них із забороненої зброї. 120-ті міномети застосували в Опитному, Верхньотурецькому та Зайцевому, 82-ті в Авдіївці, а поблизу Пісків гатили із тих, із інших. Біля хутора Вільного у хід пішли тільки гранатомети. Українські військові відповідали на ці провокації вогнем. Ніхто із армійців не постраждав.
НАТО збільшить свою присутність у Чорному морі. Кораблі Альянсу та окремих союзників заходитимуть в українські порти щомісяця. Про це повідомив міністр оборони України Степан Полторак після неформальної зустрічі з міністрами оборони Альянсу. Олена Абрамович знає більше. У штаб-квартирі Альянсу засідання комісії Україна-НАТО знову не відбулося. Проте союзники організували своєрідний український сніданок. Присутні на ньому були міністри оборони всіх 29 країн Альянсу. Степан Полторак назвав розмову конструктивною і запевнив, за останні роки ставлення до України в союзників змінилося. Всі країни НАТО визначають серйозні перспективи в реформуванні і ставить за мету розвиток наших співпраці як двосторонньої, так і в цілому з Альянсом. Звичайно, з перспективою, величезною перспективою майбутньої, можливо, вступу і в сам Альянс. Підтвердив слова про підтримку Альянсу і генсек НАТО. Водночас нагадав, від Києва досі чекають виконання висновків Венеціанської комісії щодо освітнього закону. Це пункт, на якому наполягає і Угорщина, блокуючи засідання комісії Україна-НАТО. Утім, співпраця Києва з Альянсом, попри відсутність цих засідань, просувається далі. Союзники НАТО надають суттєву підтримку Україні і політичну, і практичну. Ми маємо різні трастові фонди, допомагаємо з командуванням і контролем. Кілька союзників теж підтримують тренування з кібербезпеки українських безпекових інституцій. А також ми розглядаємо можливість збільшити свою присутність у Чорному морі. Кораблі зайдуть в українські порти вже в найближчі кілька днів. Окрім того, за словами Степана Полторака, союзники профінансували наступні спільні військові навчання. А ще США нададуть Україні черговий транш допомоги, що піде на потреби військово-морських сил. Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ще більше санкцій. В американському сенаті зареєстрували новий законопроект щодо обмежень проти Росії. Про що йдеться і чи проголосують конгресмени, Дмитро Анопченко з'ясував деталі. Того, що робиться замало, переконані в Конгресі. І на додаток до Азовського пакету, про який стало відомо напередодні і який мають ухвалити вже у понеділок, пропонують додатковий перелік санкцій щодо Росії. Група сенаторів на чолі з такими авторитетними тут в Конгресі політиками, як Лінсі Грем і Боб Менендес, запропонувала новий законопроект. Про санкції щодо Росії, які можуть торкнутися її банківської сфери, енергетичної сфери, а також найболючіший для Росії момент – її національного боргу. У документі чітко вказано, це покарання за три вчинки – втручання в попередні американські вибори, політику Москви в Сирії та агресію в Україні і, зокрема, інцидент у Керченській протоці. Внести до чорного списку пропонують і 24 співробітників російської прикордонної служби і ФСБ, які особисто причетні до захоплення кораблів та арешту моряків. І тут варто зауважити, що це окрема ініціатива. Так званий Азовський пакет санкцій, про який офіційно мають оголосити вже найближчими днями, за задумом Держдепу мав покарати лише конкретних винуватців – нападу на українські кораблі і моряків, а також низку російських юридичних осіб, проте не бити по економіці Росії в цілому. Втім, в Конгресі переконані, що цього недостатньо і вимагають покарати і російські державні банки, і російські компанії, які займаються видобутком і транспортуванням скрапленого газу, і навіть компанії, що пов'язані із видобутком російської нафти. Чи проголосує за це Конгрес – велике питання. Адже рік тому той самий Лінсі Грем вже пропонував аналогічний законопроект, назвавши його «Sanctions Bill from Hell» – пекельні санкції. Але документ так і залишився тільки на рівні Сенатського комітету. Тож, новий документ – це наймовірніше просто сигнал. І для Росії, мовляв, час зупинитися. І для адміністрації Трампа, мовляв, не покараєте Москву досить жорстко – зробимо це за вас. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Харківщина розширює економічну співпрацю зі Сполученими Штатами. За минулий рік експорт товарів місцевих підприємств до США зріс майже на чверть. Завдяки підтримці американців у Харкові відкрили регіональний центр адміністративних та соціальних послуг, допомагають готувати спеціалістів для поліції, активно консультують у питаннях боротьби із корупцією. Сьогодні губернатор області Юлія Світлична зустрілася із послом США в Україні Марією Івановичем. Anyway, and
Сполучені Штати Америки – це наш стратегічний партнер. Вони проєктують багато різних проєктів на території України, а в Харківській області нам вдалося реалізувати унікальні проєкти. Такі є Центр адміністративних і соціальних послуг, регіональний центр, який надає більше, ніж 400 послуг людям. Це і антикорупційні програми, і багато інших програм в економіці, а також в соціальній сфері. Між Сполученими Штатами та Харківщиною чудове партнерство. Саме за підтримки США було створено регіональний центр адміністративних та соціальних послуг. Існує чимало інвестиційних та бізнес-проєктів. Минулого року ми привезли у Харків бродвейський мюзикл і будемо продовжувати культурне співробітництво. У столиці Казахстану Астані затримали двох українських правозахисників. Це співробітники Італійського Хельсінського комітету Людмила Волошина і Валерій Євтушенко, які перебували в Україні із моніторинговою місією. За словами колег, кілька представників міграційної поліції вдерлись у номер готелю, де мешкала Волошина, і вивезли її. У дівчини забрали телефон, тож зв'язок із Людмилою наразі відсутній. Аналогічна ситуація із Євтушенком. У поліції Астани заявили, що українці затримали, бо їхня справжня діяльність у Казахстані не відповідає заявленій меті візиту. Результати конкурсу до Верховного суду можуть оскаржити ще до його завершення. Юристи та громадські активісти заявляють про намагання влади провести на ключові посади підконтрольних людей, а незалежних кандидатів навпаки відсіяти. Більше у нашому матеріалі. Конкурс на посади суддів Верховного суду – один із ключових етапів судової реформи в Україні. Ще в листопаді понад 800 кандидатів почали змагатися за омріяні посади та право представляти головні інстанції судової гілки України. Перевірки кваліфікації, співбесіди та зовсім новий для України критерій – перевірка на доброчесність. Ще на початку січня країна мала отримати нових незалежних служителів Феміди. Та конкурс і досі не завершено. А перші результати вже викликали сумніви в багатьох юристів. Це не та судова реформа, яку очікували громадяни України. Майже всі претенденти отримують, скажімо, незадовільні висновки громадської ради доброчесності. Свідчить про те, що насправді конкурс до Верховного суду, як і вся судова реформа в цілому, має на меті не перезавантажити судову систему, а має на меті цю судову систему просто переформатувати під себе. Для кого це вигідно? Це вигідно для влади. О, чудово, стріляйте, стріляйте. Людина з пістолетом – один із конкурсантів Ігор Бенедисюк. На відео він начебто захищається від беззбройних громадських активістів, котрі прийшли запитати, на які статки суддя придбав цей розкішний будинок у столиці. Бенедисюк – голова Вищої ради правосуддя, органу, який фактично перевіряє діяльність екзаменаторів на конкурсі. У висновку, який зробила про нього громадська рада доброчесності, йдеться, що Бенедисюк активно захищав суддів Майдану і зволікав із розглядом справ. Випускник Московського військового інституту у 90-х працював військовим суддею в Южно-Сахалінську. Активісти не виключають, що в нього й досі може бути російський паспорт. Усе це не завадило Бенедисюку набрати один із найвищих балів на конкурсі. Висновок громадської ради доброчесності у Вищій кваліфікаційній комісії не прийняли, заявивши, що його надали із запізненням на 4 хвилини. Є кілька членів Вищого світу юстиції, які пройшли Верховний суд, но без наличия вывода в соответствующих органов, в данном случае это НАЗК, на наличие или отсутствие конфликта интересов в их действиях. Высший совет юстиции на сегодняшний день есть отделом, департаментом, каким-то сопутствующим органом действующей власти. Говорить о его самостоятельности нет смысла, но... Как видим, власть спешит сформировать свой Верховный суд для того, чтобы себя защитить. Защитить тогда, когда их не будет. Разом з Ігорем Бенедисюком один із найвищих балів набрала і його колега з Ради правосуддя Тетяна Малашенкова. Колишній адвокат, увагу журналістів вона привернула своїми чималими статками. Цілий автопарк елітних автомобілів, квартири, земельні ділянки. Як стверджують ЗМІ, у своїй декларації за 16-й рік Малашенкова забула вказати квартиру в самому центрі Києва площею 122 квадрати. Гучні скандали, розслідування та навіть кримінальні справи. Чому це не стає на заваді для отримання одного з найвищих балів на конкурсі до Верховного суду? У мене є велика підозра, що скористалися немало політичних сил, гравців на політичному олімпі, щоб туди поставити необхідних людей. Це говорить про те, що є сумніви в тому,
що цей конкурс проводиться неупереджено. Бо виходить так, що ми створили систему, складну систему, тривалу систему добору, і ніби робимо все правильно, а проходять свої. Отже, і самі результати конкурсу можуть стати предметом гучного розслідування, не виключають експерти. А це відкладе судову реформу на тривалий час. Оксана Григорєва, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер». Відсвяткувати діамантове весілля Володимир Гройсман побажав усім українським родинам. Прем'єр взяв участь у весільній церемонії для тих, хто прожив разом понад 50 років. Шість таких пар вирішили повторити сьогодні свої обітниці. Голова уряду привітав подружжя, а молодих українців закликав створювати сім'ї. Коли людей об'єднує кохання, з'являються на світ такі прекрасні янголята. І я би дуже хотів, щоб більшість українських молодих людей, які сьогодні беруть шлюб, які одружуються вже в незалежній Україні, щоб вони пройшли ваш сімейний шлях, щоб вони знали, що таке срібне, золоте, смарагдове, уранове весілля. Будьте щасливі, будьте здорові. А всі українці, одружуйтесь, а про документи подбає Мін'юст. Весільний ажіотаж. У день усіх закоханих лише у столиці на рушник стали 200 пар. Зареєструвати шлюб у Києві сьогодні можна до півночі. Як відзначали романтичне свято, бачила Наталія Шумакова. Обійми та поцілунки замість оплати за проїзд. Із самого ранку на нижній станції київського фунікулера закоханим роздавали квитки валентинки. Пасажирам запропонували взяти участь в особливій акції. Той, хто обійме або поцілує свою половинку, може їхати безкоштовно. Даша та Сашко разом уже півроку і невдовзі планують побратися. Кажуть, справжнє кохання – це довіра та повага одне до одного. Це коли ти відчуваєш, що ти хочеш бути з чоловіком завжди. Ксенія та Станіслав разом 20 років. Переконують, і досі закохані. До Києва приїхали із Луганської області. Розповіли про головний секрет щасливого життя. На їхню думку, це підтримка коханих у складні моменти. По світу їздив, взагалі, по Варанці. Я з другом, ну, з братом. Ми з друзями приїхав в гості. Так і познайомились. І так 20 років в місті. Акція тривала лише годину з 8 до 9 ранку. Однак понад 100 пар встигли скористатися можливістю. Крім того, розіграли декілька безкоштовних проїзних. Дуже приємно дивитися, дуже красиво, улыбаються, сміються, обнімаються. Ну, хотілося б, щоб це було не тільки сьогодні, щоб це було завжди. Любіть і будьте любими. Згідно з останнім соціологічним опитуванням, Валентинів день вважають святом половина українців. Для 40% 14 лютого є днем усіх закоханих. І 19% переконані, що це просто гарний привід привітати близьких. Багато людей вважають, що шлюби укладають дані в цей день, будуть довготривалими та міцними. Тому по всій країні весільний ажіотаж. Тисячі пар вирішили поєднати серця саме в день Святого Валентина. І закоханим дозволили одружуватись навіть вночі. Принаймні у Києві всі відповідні установи працюватимуть аж до півночі. У Києві вирішили побратися 200 пар. Серед них Костянтин і Ганна. Наречені разом уже 8 років. Познайомилися під час відпочинку. Невдовзі зрозуміли, що не можуть жити одне без одного. 14 лютого для весілля обрали не випадково. Кажуть, попри всі випробування, знали, що їхнє кохання справжнє. Чувство довіри, вірності, ніжності, заботи, ну, чувство любви – це таке чувство, коли ти готов віддати за цього людину більше, ніж ти готов віддати за себе. Я согласна. Наталія Шумакова, Сергій Коваль, подробиці, телеканал «Інтер». Багато охочих одружитися саме 14 лютого не лише у столиці. Роботу рацію продовжили і в регіонах. Де і як святкували, про це у матеріалі. На Дніпропетровщині весільний бум. Радси переповнені. У холі чекають своєї черги Володимир та Юлія. Пара знайома 7 років. До весілля готувалися останні 2. Я поміняю фамілію, вот, я стану супругою. Останеться яркое впечатление о свадьбе, вот, свадьбе в День влюблених. У Чичилівському радці церемонія проходить сьогодні що 20 хвилин. І кожна пара молодят вітає наступних. Каждая пара считает, что Святой Валентин, покровитель влюбленных, он будет приносить счастье, радость и любовь дальше у них в отношениях. А в Одесі Святий Валентин завітав на ранкове шикування патрульної поліції. Капрал Бабакова. Я.
Вийти зі строю. Юлії Бабаковій просто на плацу управління поліції наважився освідчитися в коханні військовий Ігор Сідрагунський. Для дівчини це стало справжньою несподіванкою. Майже 300 рожевих кульок сердечок перед мерією Кропивницького. Для охочих освідчитися мікрофон та романтична музика. Зібралися і ті, хто одружені давно, і ті, хто лише збираються взяти шлюб. Хотіли раніше, але потім подумали, чому ні. 14 у нас 14 марта, годовщина, як ми зустрічаємося. Головне – довіра один одного. Ну і саме головне – довіра. Весілля в такий день, це вважається дуже романтично, гарно. Да, таке свято. Всім кохання, всім щастя, благополуччя і... Всього найкращого. А в Запоріжжі влаштували марафон закоханих. Більш ніж годину одночасно цілувалися зо два десятки пар. Переможці отримали приз – романтичну вечерю на двох. Решта – просто святковий настрій. Ми 11 років замужем, хочеться романтики, щоб спихнули моє заново чувства. Одразу тут, на площі, охочі могли зареєструвати і шлюб, щоправда, тимчасовий, на один день, з відповідним сертифікатом. А для тих, хто ще не встиг одружитися, час є. Радці в більшості місць сьогодні працюють до опівночі. Артем Антоненко, Олена Бринза, Олена Мендалюк, Сергій Бордюжа. Подробиці телеканал «Інтер». Їхнє кохання пройшло випробування реабілітаційними клініками та невтішними прогнозами лікарів. Спеціально до свята наша Лариса Зубенко відшукала подружжя, яке руйнує стереотипи щодо сучасних взаємин. У чому секрет міцної сім'ї? Дивіться далі. Цього ведмедика Ірині подарував її чоловік, а тоді ще хлопець, 7 років тому. Вони познайомилися в інтернеті. Дівчина вела політичний блог, який зацікавив Юрія. Пара зустрілася у реальному житті, згодом в них почалися стосунки. У 2016-му вирішили одружитися, та раптом у Юрія погіршився стан здоров'я. На початку року я захворів, потрапив у лікарню, в мене... Виявили таку захворювання, пластична анемія, це проблеми з кров'ю, з кістковим мозком. І, знаєте, знову ж, там дуже-дуже таке важке лікування. Крапельниці, нестача рідкісних ліків, невтішні прогнози лікарів. Весь час лікування Ірина була поруч з коханим. Згадую, деякі знайомі потайки радили їй кинути Юрія. Мовляв, він навіть тобі не чоловік. Наближалася дата весілля, стан Юрія погіршувався. Тоді молодята вирішили розписатися якнайскоріше. Ірина вмовила лікаря відпустити нареченого на розпис у проміжок між утрішньою та вечірньою крапельницями. Розпорядниця весілля каже, ну може хоча б якісь там... келихи шампанського, я кажу, ну, ми не п'ємо, ну, взагалі, в принципі, не п'ємо. Але ми взяли, купили пляшку дитячого шампанського, а бокали у нас були вже готові. Це єдине, мабуть, що у нас було готове на весілля, це келихи для шампанського. Всі ми знаємо, там, да, весілля, це коли збираються багато людей, свято. А у нас це все було от саме в лікарняній палаті, да, можна так сказати. І воно унікальне по-своєму, тому що це такий, знаєте, для мене є особисто символ вірності. Да. Вона не кинула людину, яка отримала важке захворювання. Вона пройшла цей шлях до кінця, і ми разом йдемо далі по життю. Тривале лікування та, як впевнений Юрій, кохання Ірини поставили чоловіка на ноги. Першу річницю пара нарешті влаштували весільну фотосесію в тих самих вишиванках, в яких колись розписалися. Сьогодні сім'я Андрієвих допомагає онкохворим. Подружжя заснувало громадську організацію, збирають кошти та надають психологічну допомогу. Зізнаються, рецепт їхнього кохання в тому, що лише разом вони можуть протистояти життєвим негараздам. Науковці запевняють, що кохання – це всього лише викид адреналіну, серотоніну та дофаміну в організмі. Натомість психологи кажуть, що це емоційна залежність від людини. Та якою б не була природа цього світлого почуття, ми бажаємо вам щодня дарувати та отримувати його. Лариса Зубенко та Богдан Савруцький. Подробиці телеканал «Інтер». У Британії розгорілася дискусія щодо долі дівчини, яка школяркою втекла до ІДІЛ. У Сирії вона стала дружиною бійця за халіфат. Чому дівчина проситься додому і чи допоможе їй британська влада, розповість Світлана Чернецька. Шаміма Бегам – одна з трьох лондонських школярок, які 4 роки тому втекли до Сирії. Їм було 15-16 років. Дівчата свідомо покинули сім'ї і достаток, щоби стати нареченими бойовиків ІДІЛ. За цей час одна із школярок загинула під час бомбування, інша вже стала вдовою. Чоловік Шаміми зараз у полоні сирійських бойовиків. Сама вона розчарувалася у халіфаті, мовляв, багато корупції та утисків. Втім, зовсім не шкодує, що приєдналася до ІДІЛ.
Це було нормальне життя, таке, як показують у пропагандистських відео, але час від часу бомби і все таке. Ти колись бачила страти? Ні, ніколи, але я бачила відрізану голову у смітнику. Як ти це сприйняла, коли вперше побачила? Це була голова полоненого? Так, мене це зовсім не збентежило. Тепер Шаміма проситься додому. Її двоє дітей загинули від хвороб і недоїдання. Дівчина вагітна втретє і ось-ось має народити. Боїться втратити і цю дитину, тому і хоче назад, до Британії. Втім, не все так просто. Бегам доведеться відповісти за свої вчинки. Дуже ймовірно, що їй загрожує в'язниця за участь у терористичному угрупованні та підтримку тероризму. Але спершу їй ще треба дістатися до Лондона. Замміністра внутрішніх справ уже повідомив, він не буде наражати на небезпеку британських чиновників, аби допомогти дівчині вибратися з Сирії. Консульства в країні немає, тож звернутися їй нема до кого. Натомість журналіст, який взяв інтерв'ю у дівчини, закликає піти їй на зустріч. Мовляв, Шамімі було всього 15 років, коли вона втекла. Треба повернути її і допомогти знову стати повноцінною громадянкою Британії. Втім, є обтяжуюча обставина. Бегам не покаялася, тож залишається потенційним ризиком для безпеки країни. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». До чого може призвести шалена турбулентність, де можна побачити щит Монтесуми та що роблять британці у День червоних листів? Про це та інше у нашому огляді. В Ірані смертник напав на автобуси з військовиками. Загинули понад 40 людей, ще 20 поранені. На кордоні з Пакистаном терорист підірвав автомобіль із вибухівкою біля транспорту, в якому їхали мирні жителі та бійці спецпризначенці. Автобус прямував у місто Хаш-Захедан, а військові поверталися зі служби на кордоні. Відповідальність за теракт взяло на себе сунітське угруповання «Джейш-аль-Адль». 30 співробітників поліції загинули через теракт в індійському штаті Джаму і Кашмір. І ще понад 30 поранені. Здетонував саморобний вибуховий пристрій, коли правоохоронці проїжджали повз в автомобілі. Відповідальність за вибух взяло на себе ісламістське угруповання «Армія пророка Мухаммеда», яке бореться за незалежність штату Джаму і Кашмір від Індії та приєднання до Пакистану. У Сполучених Штатах згадують жертв кривавої бійні у школі Паркленда. Рік тому 19-річний хлопець зайшов до приміщення і розстріляв учнів та викладачів з напівавтоматичної гвинтівки. Тоді загинуло 17 людей, ще 15 були поранені. Зброю стрілець придбав у крамниці. За кількістю жертв трагедія перевершила всі аналогічні злочини. Після цього у США здійнялася потужна кампанія щодо посилення правил придбання зброї. Проте влада не пішла на поступки. У Сполучених Штатах літак потрапив у зону турбулентності. Трусило так, що п'ятеро осіб, пасажири та стюардеса, отримали серйозні травми. Літак здійснював переліт з Каліфорнії до штату Вашингтон. На відео очевидців видно безлад у салоні літака. Самі ж пасажири, кажуть, уперше стали свідками такої божевільної тряски. У Мехіко представили щит останнього імператора ацтеків Монтесуми. Оборонну зброю, якій півтисячі років, виставили на огляд у Національному музеї історії. За словами кураторів експозиції, таких щитів у світі лишилося лише 4. Цей, виготовлений зі шкіри оцелота, прикрашений тисячами пір'їн і золотом. Монтесума правив на початку 16 століття і загинув від рук іспанських колонізаторів. У Великій Британії зі святом Святого Валентина привітали самотніх пенсіонерів. Валентинки для них підписали тисячі британців. Усі листівки полетіли до пансіонатів для літніх людей по всій країні. Останні кілька тижнів перед Днем Святого Валентина лондонці залишали свої теплі побажання на папері та кидали їх у спеціальні червоні скриньки. Акцію під назвою «Дні червоних листів» влаштували, щоб побороти самотність. Активісти кажуть, у Британії живе понад 4 мільйони одиноких стареньких. Це всі новини на сьогодні. Завтра рівно о 20:00 у цій студії. Підсумки тижня підіб'є Олексій Ліхман. Побачимось.